сьогодні у програмі «Факт». Березнева сесія, як депутати працюють у профільних комісіях. Велика вода, чи варто очікувати повені на Десні? Противірусна кампанія, які фейкові властивості приписують вакцині Covishield? За останні 137 років Чернігівщина пережила 6 повеней, коли рівень води у Десні піднімався у межах 900 сантиметрів над нулем поста. Згідно з офіційними даними метрологів, найвищий рівень води у річці фіксували у 1917 році. Тоді підйом сягнув 985 сантиметрів над нулем поста. Далі були 31, 70 та 79 роки. Таку аналітичну інформацію повідомила начальниця відділу гідрології Чернігівського обласного центру з гідрометеорології Тетяна Полєвік. А от цьогоріч на Десні на високу воду розраховувати не варто. Очікується інтервал максимального рівня на Десні біля Черніга від 400 до 460 сантиметрів над нулем поста. Проходження цього піку очікується у квітні. Можливо, на початку травня. Це відносно невисокий рівень, каже Тетяна Полєвік. Кожна повінь у Чернігові формується в першу чергу за рахунок стоків з місцевих річок, а потім поступово підходить вода з півночі. Це буде трохи пізніше. Загрози підтоплення немає, хоча рівень води в річці Десна в межах міста Чернігова за тиждень піднявся на 26 сантиметрів і на сьогодні складає 270 сантиметрів над нулем поста. Це на полметра більше, ніж було у 2020 році. Вихід води в заплави у нас 700 сантиметрів над нулем моста, тому у нас є добрі запаси, ми не будемо очікувати ніякого підтоплення. Сніг цьогоріч танув поступово, і більшість води пішла в ґрунт. Тож виходу Десни на заплаву гідрологи не очікують. Річки будуть знаходитися в межах своїх русел, а от рівень ґрунтових вод за рахунок снігу має поповнитися. На Десні спостерігається ще неповний льодостав 7 балів. Якщо брати від сьогоднішнього дня, то повинен рівень ще піднятися на метр, на півтора. Це невисока повінь. Минулого року, коли снігу практично не було, весняний рівень води на Десні фіксували у межах 215 сантиметрів над нулем поста. Наближається шоста сесія Чернігівської міської ради, і депутати готуються до неї, розглядаючи питання порядку денного на профільних комісіях. Зокрема, пропонується подовжити програму підтримки телеканалу «Новий Чернігів» на 2018-2020 роки, поки Антимонопольний комітет України не погодить оновлену. На сьогодні нам обіцяють, що останній термін погодження – це червень цього року. Якщо ми телефонуємо кожного дня і там маємо якісь там прохання до них, то обіцяють, можливо, наприкінці квітня. На сьогодні ситуація складається так, що всі витрати телекомпанії поки що ми взяли на себе. Разом з тим на сесії розглядатимуть зміну керівництва телеканалу. Ольга Капустян іде з посади, їй на зміну пропонується журналістка Наталія Левочко. Дякуємо вам за вашу роботу. От і в принципі тут поправка, те, що як ви сказали на початку, переходячи на друге питання, це ж все рівно це в будь-якому випадку часточка душі і тієї справи, яку ви робили, вона назавжди війде в історії телеканалу, від неї нікуди, тому це і всіх чернігівців телеканал, і ваш в тому числі. Також депутати голосуватимуть за інвестиційну програму «Облтеплокомуненерго» на 2021 рік. Її розмір більше 15,5 мільйонів гривень, зібраних з амортизаційних відрахувань. Основними цілями інвестпрограми є економія природного газу та електричної енергії за рахунок заміни застарілих котлів на нові сучасні, заміни насосів, впровадження автоматичної системи контролю технологічним процесом, підвищення якості та надійність надання послуг кінцевим споживачам за рахунок заміни зношених ділянок теплових мереж. Є в порядку денному хороші новини і для міської казни. Оскільки бюджет Чернігівщини був нарешті затверджений, нашому місту перепаде певна сума державних субвенцій, наприклад, на ремонт доріг. Надійшли видатки у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції, зокрема на оплату праці наших педагогічних працівників інклюзивно-ресурсних центрів 2 мільйони 391,9, на утримання приватної школи нашої 1 мільйон 961,7,
на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з держбюджету 2,982,3 тисячі гривень. Також додаткові кошти надійшли на цукровий діабет, на інсулін. Пленарне засідання 6-ї сесії міської ради розпочнеться 25 березня о 9-й годині ранку. Ранкові наради у Чернігівській міській раді, засідання виконавчих комітетів відтепер проходитимуть з дотриманням жорстких карантинних обмежень. Згідно з розпорядженням очільника Чернігова, у залі буде до 40 осіб, які розміщуються з дотриманням соціальної дистанції. Місто 16 березня знову опинилося у помаранчевій зоні по COVID-19, а 17-го повернулося у жовту. Тож міський голова закликав чернігівців дотримуватися максимальних правил безпеки, аби не погіршити ситуацію. У Чернігові та області розпочався активний процес вакцинації, повідомила заступниця начальника управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради Ольга Малець і розвіяла певні фейки щодо вакцини Covishield, яка використовується. Користуюся тією офіційною інформацією, яка розміщується на офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я і на офіційних урядових сайтах. Вакцина, яка завезена в Україну, це вакцина AstraZeneca, яка виготовляється на потужностях індійського підприємства Serum Institute, вона дозволена для використання всіма необхідними документами, і це підтверджено на рівні Євросоюзу в тому числі. Вакцина, яка є з доведеною ефективністю в певних відсотках, які зазначаються виробниками, і безпечна. Євросоюз визнає цю вакцину як вакцина, яка дозволена для використання в країнах, в тому числі в країнах Євросоюзу. Цю вакцину закупили Канада на сьогоднішній день. Щодо запущеної теми про вплив вірусу генома на ДНК людини, це, за офіційною інформацією, не відповідає дійсності, наголосила Ольга Малець. Ці молекулярні вакцини, РНК-вакцини, вони не втручаються в генофонд людини і ніяких генетичних наслідків для людини негативних вони не мають. Це все підтверджено. На запитання міського голови, чи дає зелене світло для виїзду за кордон вакцина Covishield і взагалі, як отримати довідку про щеплення, Ольга Малець повідомила наступну інформацію. Щодо підтвердження випадку виїзду за кордон, це питання зараз воно дискутується і на рівні Європейського Союзу. Ми знаємо, що в Ізраїлі вже прийнято рішення, що там є ці зелені паспорти, за якими є допуск громадян з підтвердженою вакцинацією при в'їзді в цю країну. Є міжнародні правила при виїзді за межі території і для збереження і охорони території від особливо небезпечних хвороб. З цими правилами міжнародними визначено єдиний документ, це міжнародна довідка про проведення вакцин. Цією довідкою користувалися і в інші періоди при виїзді в країни, де були ендемічними або епідемічно небезпечними районами, при там жовтій лихорадці, інших інфекціях, особливо небезпечних. Тобто ця форма довідки, вона існує. Крім того, Ляшко запевнив, що при тому, якщо людина буде отримувати повну закінчену вакцинацію, а це дві дози, значить буде електронна можливість, як він сказав, за два кліки отримувати підтвердження щодо проведеної вакцинації. Міський голова зазначив, що у питаннях про переваги і недоліки різних вакцин зараз ведеться інформаційна війна. Не виключено, що йде вона між конкурентами. В Україні у червоній зоні по COVID-19, як і на минулому тижні, перебувають 4 регіони – Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька області. 10 регіонів мають помаранчевий рівень небезпеки, 11, у тому числі і Чернігівщина, наразі у жовтій зоні. 16 березня до реанімації обласної дитячої лікарні доставили учня 10 класу однієї зі шкіл Чернігова з діагнозом отруєння невідомою речовиною. Про це телеканалу «Новий Чернігів» повідомив речник обласної прокуратури Валерій Литовченко. Його доставили без свідомості з будинку його дідуся. І цей будинок він пішов з дому напередодні. За попередніми даними,
за допомогою експрес-тесту було визначено, що причиною отруєння стало вживання особливо небезпечного наркотичного засобу синтетичної марихуани. На даний час життю підлітка загрози немає, каже Валерій Литовченко. За фактом розпочати кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Процесуальне керівництво здійснюють ювенальні прокурори Чернігівської окружної прокуратури. За їх вказівкою встановлюють джерело отримання неповнолітнім наркотичної речовини. Станом на початок березня податкові декларації про майновий стан і доходи за 2020 рік подали понад 1000 мешканців Чернігівської області. Вони задекларували більше 133,5 мільйонів гривень доходів. З них 480 громадян подали податкові декларації з метою одержання податкової знижки та визначили до повернення з бюджету 1,4 мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб. Як повідомляє головне управління ДПС у Чернігівській області, задекларувати своє майно і доходи за минулий рік можна до кінця квітня. Телефонують шахраї і представляються податківцями, повідомляють у головному управлінні ДПС у Чернігівській області. Зареєстрована чергова хвиля дзвінків, коли невідомі особи телефонують суб'єктам господарювання та дають вказівку зателефонувати на певні номери. Податківці просять людей бути пильними. У разі будь-яких незаконних пропозицій або вимог одразу повідомляти працівників підрозділу з питань запобігання та виявлення корупції. «20 березня на стадіоні імені Гагаріна у Чернігові Десна прийматиме Дніпро-1. І вперше в 2021 році на матчі зможуть бути присутні вболівальники клубу. Про це повідомляє футбольний клуб на своїй сторінці у Фейсбуці. У попередньому колі гравці Десни поступилися суперникам. Матч 6-го туру української прем'єр-ліги «Дніпро-1-Десна» відбувся 18 жовтня 2020 року з рахунком 2-0. Тепер чернігівські футболісти хочуть зробити реванш. У Чернігівському пологовому будинку 16 березня народилося 5 малюків – 3 хлопчика і 2 дівчинки. Хай щастить маленьким чернігівцям та їхнім батькам. Давньогрецькі астрономи стежили за рухом планет і їхніх супутників, а також думали, що Сонце обертається навколо Землі, а допомагав їм у цьому антикітерський механізм – астрономічний калькулятор, який вважали технологічним дивом давнини. Сьогодні його називають найстарішим аналоговим комп'ютером у світі. Пристрою приблизно 2 тисячоліття. Його виявили 1901 року неподалік від острова Антикітера в Егейському морі. У середині механізм нагадує годинник. Коло 30 бронзових шестерень використовували, щоб обчислювати фази місяця, затемнення та іншу астрономічну інформацію, що стосується певних дат. Нині ж британські науковці оголосили, що зрозуміли принцип роботи зубчастого механізму пристрою, за допомогою якого раніше передбачали астрономічні події. Вони також створили робочу комп'ютерну модель. Повний принцип роботи тривалий час був невідомим. До того науковці мали всього 82 деталі, тобто третину всього пристрою. Рентгенівські знімки дали нам величезну кількість додаткової інформації про те, що міститься всередині кожного із цих 82 фрагментів. Дослідники кажуть, що це відкриття на крок наблизило їх до розуміння всіх можливостей пристрою й того, наскільки точно він передбачав астрономічні події. Тепер вони планують відтворити механізм за старовинними методиками. Це дуже фундаментальна частина нашої технологічної історії. Джерела виникнення ідей для створення комп'ютерних механізмів лежать у сивій давнині. Водночас дослідники досі не можуть зрозуміти, як давні люди могли створити такий механізм, оскільки навіть тепер деякі його деталі неможливо виготовити без токарного верстата.